Аудіокнига українською повністю «Я ніколи тобі не зраджу». Авторка Рада Лія. Розділ 1. Марія і Василь вечеряли на кухні. За вікном сутеніло. Темрява повільно поглинала простір навколо, починаючи з настінних шафок і плити біля вікна і поступово наближаючись до столу. Проте обличчя подружжя ще були добре освітлені останніми променями сонця. На столі стояли 2 тарілки з ароматним грибним супом. Марія поставила окремий таріль з пампушками, натертими до блиску часником. У телефоні в додатку TikTok черговий гуру зі стосунків розповідав, чому жінка не має розлучатися з чоловіком після його зради. «Зрозумійте, що емоційне кохання й інтим не пов'язані між собою», – впевнено говорив він. «Чоловік може спати з різними жінками, а кохати – лише одну». Марія пирхнула і струсонула своїм русявим волоссям, яке вільно спадало їй на плечі. «Що за нісенітниця? Цей блогер так говорить, бо він чоловік». Василь з усмішкою подивився на дружину. «Ну, взагалі-то, я частково згоден з ним. Теж вважаю, що кохання й інтимні стосунки – це різні речі». Марія насупилася, поглянула на Василя з докором, зітхнула. «Тобто, ти вважаєш, що можеш мені зраджувати, а я буду пробачати, бо чоловіки полігамні? І як ти це бачиш? Удаватиму, що нічого не було? Чи щасливо плескатиму в долоні, бо ти все-таки повернувся додому після чергової хвойди, а не пішов від мене? І не сподівайся». Вона сердито кинула ложку, яку тримала у руці, назад у тарілку з супом. Стиснула свої маленькі ніжні пальчики у кулачки. «Ні, ну треба ж було таке сказати». Василь засміявся. «Чого ти сердишся? Це ж природа. Люди по своїй суті тварини, і нами управляють інстинкти. Ну то й жив би собі у лісі, раз ти тварина». Щоки Марії розчервонілися від гніву. «А хіба люди тим і не відрізняються, що можуть підкорити свої інстинкти, стати над ними, так сказати, і жити високими цілями та ідеалами? Любити, вірити в Бога, щось планувати. Я от тобі ніколи не зраджу», – вигукнула жінка, вскочила зі стільця і попрямувала до спальні. Василь задумався, дивлячись їй услід. Однак, попри невдоволення Марії, не став йти за нею й заспокоювати. Просто продовжив сидіти на кухні і їсти свій суп. Його не полишала думка, що щось у його життєвій філософії може бути неправильно. Що як Марія має рацію. Бо чим же людина справді тоді краща за звіра, якщо не може опанувати свої інстинкти і бажання? Після вечері він так само мовчки помив посуд, витер вологою ганчіркою стіл. Сів на стілець, дивлячись у вікно, за яким вже було темно. Світло не включив. Для того, щоб думати, воно не потрібно. Навпаки, відволікає. Чоловік буквально фізично відчував, що Марія продовжувала сердитися у спальні, тож не поспішав йти з кухні. Хотілося спокійно подумати. Коли жінка заснула, Василь пройшов у другу кімнату, увімкнув лептоп і відкрив Фейсбук. Деякий час переглядав сторінки своїх старих друзів. З кимось познайомився в університеті, а є такі, які з ним ще зі школи. Ось сторінка Павла, кращого університетського товариша. На аватарці він і його молода дружина Катя, заради якої той кинув Олю, колишню дружину. «Розумієш», – пояснював якось за пивом на кухні свій вчинок Павло. «Оля – хороша дружина і мати моїх дітей. І колись була красивою, навіть не уявляєш якою. Легка, усміхнена, струнка, я її знаєш, як довго завойовував. А потім вона запустила себе, набрала 30 зайвих кілограмів, ходить по дому в затертому до дір старому халаті, на голові гніздо. Я то розумію, що Оля за 2 дітьми втомлюється, але себе не змусиш відчувати пристрасть, якої більше немає. А мені подобається молоде, підтягнуте тіло, пружна шкіра, коли жінка слідкує за собою, має гарну зачіску, вдягається так, щоб мене звабити, еротична білизна, парфуми,
Без цього не можна. Це наша чоловіча природа. Оля – хороша людина, але я не сприймаю її більше як жінку». Василь тоді зрозумів друга, бо ж він також чоловік. Скільки разів було таке, що, йдучи вулицею разом з Марією, він бачив чергову привабливу дівчину і відчував бажання. Всепоглинаюче, сильне, нестримне. Особливо тяжко було весною і влітку, коли погляд постійно натикається на короткі спідниці, стрункі ноги, великі груди і малесенькі маєчки, що обтягують і ледь прикривають груди. Марія бачила його інтерес до протилежної статі і завжди ображалася. Він же казав їй, що це нічого не значить, що всі чоловіки дивляться, та далеко не всі зраджують. Коли дружини не було поруч, жінки йому усміхалися, фліртували. Було таке, що навіть самі підходили знайомитися. Та Василь завжди ввічливо відмовлявся, хоча насправді був не проти нових емоцій. Його зупиняв страх втратити дружину, ну й образити її, звісно. Не хотілося робити боляче коханій людині. Але що, якби він точно знав, що вона ніколи не дізнається? От ніколи. Чи стримувався б тоді? Чи зупинила б його якась мораль? Бути чесним важко, навіть якщо це чесність з самим собою. Скоріше за все, не зупинило б його нічого. Колись було опитування людей про те, чи зрадили б вони партнеру. Певна кількість сказала, що ні. А потім, коли озвучили умову, що партнер ніколи про це не дізнається, більшість людей змінили думку і сказали, що зрадили б. Отака реальність. До речі, це стосувалося не лише чоловіків, а й жінок. Наштовхує на думки, що, можливо, вірність непритаманна людині взагалі, в незалежності від статі, ба навіть вигадана людиною. Що ми про себе знаємо, чоловіки й жінки? Лиш те, що говорять нам якісь норми в нашому суспільстві. Та хто ті норми встановив? І що, як ми, зовсім інші, не такі, як думаємо про себе? Зі спальні долинає гучне хропіння Марії. Вона вже давно не вдає з себе грайливу кішечку, тендітну дівчинку, яка любить відкриті наряди й секс. Колись, на початку стосунків, Марія рухалася з м'якою грацією, солодко потягувалася вранці у ліжку, муркотіла всілякі непристойності йому на вухо. Зараз її хода змінилася. Стала більш діловою, важкою, вона сама стала іншою. Це вже не та жінка, з якою він одружився. Та чи кохає Василь її менше від того? Дивно, але здається, що кохає навіть більше. А от чи залишився в нього потяг до Марії? Отут питання складніше. Бо бажання є, але воно з'являється тепер саме по собі, не прив'язане до однієї володарки, як було у перші півроку їхнього знайомства. Василь закрив Фейсбук і зайшов на сайт з фільмами для дорослих. По короткому кадру вибрав найпривабливішу на його смак актрису. Зловив себе на думці, що вона схожа на Марію 10 років тому. Такі ж округлі стегна, великі груди і тонка талія. Соковита дівчина, від якої віє сексом. Не схожа на маленьку дівчинку, не пласка, саме така, щоб збуджувати його уяву. Кілька секунд Василь мовчки спостерігав за дійством на екрані. Врешті відчув, як шалено б'ється пульс у скронях, як бажання згущується і твердіє внизу живота. І тієї миті, як він розстібнув штани, у дверях застигла Марія, замислено спостерігаючи за процесом. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. Марію турбувало те, як з часом змінюються їхні з Василем стосунки. Як з бажаної жінки вона поступово перетворюється на матір і сестру для нього. З одного боку чоловік почав ставитися до неї ніжніше, більше обіймати, усміхатися, розмовляти з нею про життя. Марія ніби знайшла брата, якого в неї ніколи не було, чи друга, якого завжди хотіла мати. З іншого,
Її переслідувало відчуття, що вона для нього тепер не жінка, і скоро він почне шукати когось на стороні. Вони більше не дивилися разом фільми з еротикою, не обговорювали делікатні теми. Василь перестав пропонувати їй купити відверту білизну чи спробувати щось нове. Ці теми стали не те щоб забороненими, скоріше небажаними і якимись сороміцькими. Марія неодноразово помічала, що чоловік відвідує певні сайти з фільмами для дорослих. І якщо на початку це було зрідка, то зараз все частіше. Розуміла, що Василь чекає, поки вона ляже спати, щоб віддатися своєму бажанню. Вона стала непроханою гостею на цих вечорах. Сумнівів додавали розмірковування Василя з приводу полігамності інших чоловіків. Тож зараз жінка стояла біля дверей і дивилася на нього, не знаючи, як відреагувати. Марія не хотіла бути тою затиснутою рамками манірною жінкою, яка вважає секс чимось гріховним, неприйнятним і поганим, і забороняє сидіти на спеціалізованих сайтах, яка карає своїм ставленням до чоловіка навіть за саму думку про інтим. Від таких йдуть першими. Тож вона тихенько повернулася до спальні, і поки Василь задовольняв себе в іншій кімнаті, Марія лежала в ліжку і розмірковувала. Вона не могла позбутися відчуття, що її шлюб просочується крізь пальці, сиплеться і поступово щезає. Відчуття, що вона втрачає його. Їй не вистачало подруги, з якою можна було б порадитися на дану тему. Але жінка давно замінила всіх подруг своїм чоловіком. Він був її найкращим другом, з яким вона чомусь не могла поговорити на цю тему. Інстинктивно відчувала, що він не буде щирим з нею. Близьких родичок поблизу не було, та і Марія не пішла б ні до кого з них. Її мама, вихована в жорстких рамках релігійної родини та в Радянському Союзі, де сексу не було, не підтримала б цю розмову. Коли Василь нарешті закінчив свої справи і зайшов до спальні, Марія удала, що спить. Вона з усіх сил стримувала сльози, які з'явилися в результаті глибинного страху бути покинутою, залишеною, зрадженою і, найголовніше, знехтуваною, і які потекли гарячими потоками по її щоках, як тільки чоловік вимкнув світло. Наступного ранку Марія прокинулася о 6:00. Кинувши швидкий погляд на сплячого чоловіка, поспішила до домашніх справ. Готуючи сніданок, жінка згадала, що подруга на роботі запросила її та інших колег на вечірку в честь дня народження. І ця подія має відбутися за кілька днів. Марія спочатку відмовилася, бо ж звикла весь час проводити з чоловіком за переглядом якихось фільмів, сумісними вечерями і тихими розмовами. Та зараз чомусь до болю захотілося піти. Ніби втрачена рівновага у сім'ї, яку вона відчувала останнім часом, могла вирівнятися ззовні, у компанії інших людей. Коли Василь прокинувся і зайшов на кухню, Марія йому усміхнулася. «Умивайся і сідай їсти», поглядом вказала на майже готову яєчню, яка шкварчала на сковорідці. Чоловік вийшов з кухні та попрямував до ванної кімнати. Марія тим часом помила овочі і почала нарізати їх тоненькими шматками на салат. Вона розмірковувала над тим, що зробила помилку, коли сконцентрувала своє життя і всі події в ньому навколо чоловіка. Добровільно себе обмежувала. І тепер настав той час, коли це коло треба розширювати. Зробивши салат і поставивши тарілку з яєчнею на стіл, жінка вийшла з кухні і пішла збиратися на роботу. Василь снідав сам. Через 2 дні Марія збиралася на вечірку. Вона вперше за вже і не згадати, який час кудись вибиралася з дому. Тож витягнула всі свої речі з шафи, кинула їх на ліжко і застигла, блукаючи по них поглядом. Треба згадати, як це – бути привабливою, сексуальною, грайливою, як це – бути жінкою і хотіти подобатися. Марія звикла носити джинси й светр, не привертати увагу, не зменшувати крок, мати змогу поспішати. Зручний одяг мав безліч переваг,
особливо, якщо опція «жінка» вимкнена. У суспільстві, де потрібно бути жінкою в першу чергу, щоб знайти чоловіка і вийти заміж, немає інструкції, як залишатися нею, коли чоловік вже є. «Я» ніби закінчується з початком сімейного життя, і починається «ми» або «він». Та сьогодні виключення, їй треба відокремитися і згадати себе. Вибір Марії впав на елегантну довгу сукню кавового кольору. Вона одягала її всього один раз, ще коли ходила з Василем на побачення. Жінка подякувала Богу, а також татові з мамою, що не мала схильності набирати вагу. Тож, не дивлячись на те, що не приділяла останнім часом собі достатньо уваги, мала гарний вигляд у цьому вбранні. Марія підійшла до дзеркала і уважно поглянула на себе. Вона, звичайно, дивилася у дзеркало кожного ранку, та лише для того, щоб це обличчя не викликало в оточення питань, щоб не стирчало волосся у різні боки, чи не була розмазана косметика. Сьогодні ж, у цьому відображенні, Марія спробувала побачити справжню себе. Ту жінку, якою була, коли її ще цікавила більше вона сама, ніж Василь. Марія усміхнулася собі колишній, підморгнула, змастила обличчя кремом, підфарбувала вії й брови, вперше за довгий час скористалася яскраво червоною помадою. Потім підкрутила волосся так, щоб надати йому об'єму. Ще раз поглянула на себе у дзеркало. Цього разу задоволено. Такою Марія собі подобалася. І це відчуття було незвичним для неї. Вона одягла пальто і шарф, взула чоботи на підборах і вийшла з квартири. Її грудну клітку стискало від страху змін і чогось нового. Хотілося негайно повернутися і залишитися у своєму світі, який хоч її й не влаштовував, але був звичним і безпечним. Та Марія пересилила себе і попрямувала вперед. Розділ 3. Коли Василь прийшов додому, його зустріла незвична тиша й темрява. Не пахло супом з пампушками. Марія не вийшла йому назустріч і не поцілувала. «Маріє?» – покликав він спочатку тихо, а потім голосніше. Та ніхто не відізвався. Він дістав телефон і написав у месенджері «Ти де?». У відповідь отримав «Я ж казала, що затримаюся. У колеги день народження». «Гаразд, добре тобі погуляти», – відповів Василь і вимкнув екран телефону. Він був впевнений, що дружина нічого не казала, але це й не мало особливого значення. Чоловік повільно зняв тяжкі чоботи і пройшов на кухню. Іноді, після чергового тяжкого дня на роботі, в нього виникала асоціація, що ці чоботи тримають його, як кайдани раба. І коли він їх знімає, відчуває полегшення, яке можна порівняти зі звільненням від рабства. Василь насипав собі вчорашнього супу і сів за стіл. Увімкнув Ютуб. Його дивувало, як багато людей говорять там про стосунки між чоловіком і жінкою. Здавалося, що це тема номер 1 у сучасному світі. Чоловік пригадав недавню сварку з дружиною і знову задумався над визначенням полігамії. Він спробував згадати, чи є серед його знайомих хоч якісь пари, в яких збереглися інтимні стосунки після 10-15 років подружнього життя на тому ж рівні, як і на початку. І з подивом зрозумів, що таких немає. Частина розпалися. Люди розлучилися і створили нові сім'ї. Інші живуть за звичкою, і там давно немає ні інтиму, ні будь-якого потягу. Невже це означає, що кохання має термін дії та залежить від сексу? Василь потер лоб і задумався. Але ж в такому випадку створювати сім'ю взагалі не має сенсу, бо будь-який потяг рано чи пізно закінчується. Він навіть згадав, що на своїх сайтах також час від часу змінює актрис, бо ті, які подобалися раніше, приїдаються. Весь вечір Василь не знаходив собі місця. Незвична відсутність Марії турбувала і чомусь ображала.
так, ніби вона його покинула. Хоча зрозуміло ж було, що це всього-навсього корпоратив. Він подивився кілька нових випусків в Ютубі своїх улюблених блогерів. Та Марія все не поверталася. Василь навіть зайшов на сайт з фільмами для дорослих, та враз відчув, що на це немає ні настрою, ні бажання. Несподівано йому в голову прийшла думка, що як Марія зараз з кимось іншим, що як вона йому зраджує. Стало невимовно боляче і стисло в грудях. Гнів застелив йому очі. Вона клялася в вірності, казала, що любить. І раптом він згадав ту розмову і те, як розмірковував про полігамію. Уявив себе на місці дружини. Що якби у суспільстві існувала думка, що жіночі зради – то нормально. І як він не відповідає якимось критеріям зовнішності, жінка може його замінити на молодшого та активнішого. Василь мимоволі опустив погляд на свій певний животик, який не так давно виріс, доторкнувся долонею до скроні. Нещодавно чоловік помітив, що лінія волосся значно посунулася далі. Потім на думку йому прийшло, що вони вже кілька місяців не займалися коханням з дружиною. А останнього разу, коли в них був інтим, це було не надто довго. Він не питав її, але що як в неї є постійне бажання, і вона просто йому не говорить. Адже ж кажуть, що жінки з віком хочуть і можуть більше, ніж в юності. А у чоловіків все навпаки. Який же він дурний. Тепер розмірковування про полігамію здалися йому самовпевненими й поверхневими. Стало більше турбувати, що Марії так довго немає. Василь зайшов у Тік-Ток і набрав «Жінки після 40 і секс». Він здивувався, як багато відео було про стосунки між старшими жінками і молодшими чоловіками. Відчув невимовну тривогу після слів однієї дівчини, що жінки саме після 40 років часто заводять молодих коханців. Час ішов. За вікном поступово темнішало. Тепер він дивився відео, в яких жінки розповідали про те, як чоловіки їм зраджували після десятків років подружнього життя. Впереміжку йшли інші, про жіночу чуттєвість, яка розкривається найбільше після 35 років, про молодих коханців, про те, як сучасні жінки кидають своїх чоловіків через проблеми в ліжку. Василь згадав слова Марії про те, що вона ніколи йому не зрадить. І від того спогаду стало невимовно тепло на душі. Чоловік подумав, що йому дуже пощастило з дружиною, і вирішив, що також ні за яких обставин не має зраджувати їй. Відтепер він цінуватиме її більше і намагатиметься зробити щасливою. Після цього Василь потягнувся до столу і схопив свій телефон. Чоловік знайшов контакт дружини і перейменував його з Марії на кохану. Потім відкрив месенджер і написав «Я тебе кохаю», адже ніколи не пізно, якщо обоє того хочуть. А судячи з її реакції на його слова про полігамність, їй, як мінімум, не байдуже до нього. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 4. Марія прийшла на корпоратив якраз вчасно. Її колеги сілися за стіл у невеличкій кафешці, яка знаходилася поруч з роботою, але ще не встигли нічого випити чи з'їсти. Коли жінка зайшла, вони помахали їй рукою, щоб вона зрозуміла, куди йти. «Сідай тут, біля мене», – пролунав голос головного економіста Сергія. Марія на секунду замислилася, а потім попрямувала до нього і сіла поруч. Їй було дивно від такої уваги і привітності. Останнім часом вона звикла відділяти роботу і соціальне чи особисте життя. Тож, як тільки виходила з офісу, сам образ колег стирався в неї в голові і заміщувався побутовими проблемами, потребами її чоловіка і іноді, можливо, думками про себе. Не встигла вона сісти, як їй вже налили у келих вина і наповнили тарілку їжею.
Той, хто запізнився, говорить тост, пролунало з іншого кінця столу. Що ви? Я не вмію говорити тости. Щоки Марії розчервонілися і нагадували 2 томати. Їй стало душно, та, побачивши, що колеги наполягають, взяла у руки келих і встала на ноги. «Єдине, що я можу побажати», – сказала тихо, намагаючись подолати панічний страх перед публічними виступами, – «це кохання, як жінка жінці». «Дуже дякую», – відповіла Аліна, винуватиця зустрічі. Інші колеги заплескали в долоні. Марія сіла назад на стілець, намагаючись заспокоїтися і вгамувати своє прискорене серцебиття. «Гарно сказано», – пролунало біля її вуха, до неї схилився Сергій. «Не лише жінкам потрібне кохання». «Тобі не вистачає кохання?» «Катастрофічно», – зітхнув Сергій. «Вже півроку, як розлучилися з дружиною. І знаєш, іноді такий сум накриває, і самотність». «Знаю». Вона нічого більше не стала говорити, та Марія й справді знала, що таке самотність, не дивлячись на те, що була заміжня. За наступні кілька годин Марія добряче випила, розслабилася, і її вже набагато менше турбувала ота самотність. Навпаки, жінка відчула, неначе її душа розквітає, бо ж навколо були люди. Вони бажали її уваги і дарували свою. Що вже й казати, що її самолюбству лестили загравання Сергія, які ставали все відвертішими пропорційно до випитого алкоголю. Марію щиро здивувало повідомлення від Василя. Жінка гадала, що він її відсутності може й не помітити, враховуючи його байдужість останнім часом. Після побажання від нього гарно відпочити, Марія сховала телефон у сумочку і пішла танцювати з Сергієм. Вона почувалася невпевненою і водночас ніби привороженою. Їй була незвичною увага з боку іншого чоловіка. Сергій обійняв її за талію. «Ти дуже вродлива», – прошепотів на вухо. Марія зніяковіла. «Хіба твій чоловік не говорить тобі цього?» «Останнім часом ні», – сумно усміхнулася. «Ми вже понад 20 років разом, і такі слова та інші ніжності поступово зникають з нашого життя». «Оце даремно», – Сергій похитав головою і притиснув Марію сильніше до себе. «Таким жінкам, як ти, треба говорити компліменти, бо як ні, вони можуть знайти когось, хто говоритиме. Я не збираюся зраджувати своєму чоловікові. Дуже шкода». Танець закінчився. Сергій усміхнувся, поцілував їй руку і, обійнявши за талію, повів з танцмайданчика. Коли вони сіли за стіл, Сергій не прибрав руку з талії Марії. Вона відчувала кожен його палець у себе на спині, кожен доторк. Чоловік запропонував їй ще долити вина і доклав товченої картоплі у її тарілку. «Я прошу вибачення», – до них підійшла офіціантка. «Ми закриваємося через півгодини, тож дуже прошу розрахуватися». Іменинниця кивнула і пройшла з офіціанткою до каси, а коли повернулася, раптом запропонувала. «А що, як нам продовжити святкування у мене вдома? Я живу сама, тож ми нікому не заважатимемо. Може, заберемо залишки їжі й випивки та поїдемо до мене?» Частина гостей відмовилися, пославшись на те, що вже пізно, і їм час повертатися додому. Інші задумалися. «Завтра субота», – промовив Сергій. «Поспішати немає куди. Мене вдома також не чекають, тож я не проти». Марію вдома чекали, нібито, але їй так захотілося продовження вечора, що вона промовила: «Я теж не проти поїхати». «Оце вже інша розмова», – зраділа Аліна. Ще кілька колег також погодилися, і вже за 15 хвилин, попрощавшись з рештою і забравши всі залишки зі столу, вони сіли у 2 машини таксі, щоб поїхати до Аліни додому. Марію трохи колола совість, бо вона пішла розважатися без чоловіка, та її так зачаровували ці люди і цікаве спілкування, що вона просто не могла собі відмовити.
Коли всі нарешті вийшли з машини біля однієї з багатоповерхівок, таксі поїхало, а компанія веселих людей на підпитку поспішили на 5-й поверх до квартири Аліни. Підіймаючись сходами, бо ліфт чомусь не працював, Марія зловила себе на думці, що вже давно не почувалася такою щасливою, потрібною і цікавою іншим людям. Жінка зупинилася на 3-му поверсі, щоб перепочити. «Ви йдіть, а я тут хвильку постою, бо вже, мабуть, стара стала», – вона вибухнула сміхом. «Тоді я побуду тут з тобою», – сказав Сергій. Він задумливо поглянув в очі Марії. «А ти справді дуже вродлива. То в тобі алкоголь говорить. Ми кілька років працюємо разом, і сьогодні я така сама, як і була раніше. Чому ти думаєш, що раніше мені не подобалася? Я вже давно таємно закоханий в тебе. Просто ти завжди така недосяжна, літаєш у своїх думках, зайнята завданнями, або розмовляєш по телефону з чоловіком. Жодної можливості підійти до тебе. Ти вважаєш, що тепер така можливість з'явилася? Відчуваю, що так». Він кілька секунд дивиться в очі, а потім нахиляється і цілує її в губи. Спочатку Марія хотіла відхилитися, відштовхнути чоловіка, та раптом відчула, як це приємно, адже її вже давно ніхто не цілував. Розділ 5. Василь поглянув на годинник. Вже 11 вечора, а Марії досі не було. Він збирався зателефонувати дружині і запитати, де її чорти носять. Але не хотілося показувати, що його чіпляє її відсутність, чи щоб вона подумала, що він їй не довіряє. Ще кілька годин чоловік крутився у ліжку, бо заснути ніяк не вдавалося. Коли нарешті почув, як вхідні двері до квартири тихенько відкриваються, Василь зітхнув з полегшенням, і водночас хвиля ревнощів накрила його. 2 години ночі. Де вона була так довго? Яке це день народження може стільки тривати? Та чомусь не поворухнувся, не встав з ліжка, щоб запитати у неї. Просто слухав, як вона тихенько знімає пальто і роззувається, як спотикається у темряві й лається. Коли дружина зайшла у спальню, він відчув запах її парфумів вперемішку з алкоголем. Вона завалилася поруч з ним на ліжко і голосно захропіла. Василь же не зміг заснути до ранку. Він все думав, чи не змінилися останнім часом їхні стосунки, і чи можна довіряти отому її «я ніколи тобі не зраджу». Коли перші промені сонця освітили спальню, Василь встав і пройшов на кухню. Закип'ятив воду у чайнику і заварив ромашку, бо ж Марії буде погано після вчорашнього, коли вона прокинеться. Потім прийняв душ, одягнувся і пішов прогулятися. Чоловік довго блукав вулицями, згадуючи свою юність і те, як вони з Марією познайомилися. Вона тоді стояла на зупинці і чекала на автобус. Його увагу привернуло русяве волосся, чубчик, що закривав лоб, і виразні сірі очі. Маленька, тендітна, вона куталася від вітру у курточку, але при цьому була одягнена в коротку спідничку, яка майже нічого не закривала. Це було 25 років тому. Але він і досі бачив в ній ту маленьку дівчинку у короткій спідничці й з густим чубчиком на лобі. Василь завернув до магазину з квітами. Його погляд відразу зачепився за ніжно-рожевого кольору тюльпани. «Тепличні?» – запитав у продавчині. Та кивнула. Саме з цими квітами в нього асоціювалася Марія. Букет тюльпанів він приніс їй на перше побачення. Тож зараз не зміг пройти повз. Чоловік вибрав 5 найгарніших. Продавчиня загорнула їх у прозоре пакування. Василь взяв букет і попрямував додому, до своєї маленької, хоч і дорослої Марії. Коли він зайшов всередину, дружина вже прокинулася. Він почув, як біжить вода з-під крана у ванній кімнаті, і вирішив, що Марія приймає душ. Чоловік зняв пальто, роззувся і пройшов на кухню. Швидко знайшов вазу і поставив у неї тюльпани.
Тобі зробити каву? Запитав через двері. Так, будь ласка. Він кивнув. Поки робив каву і намазував хліб маслом, знову обмірковував ту тему, яка так зачепила його дружину – полігамію. Йому згадалися два приклади. Один – його друг дитинства Назар. Назар стверджує, що любить свою дружину Мілу. Вони у шлюбі вже 15 років. Він ледь не на руках її носить. Виконує всі її забаганки, але постійно зраджує. Назар не будує стосунків зі своїми коханками. Всі вони на одну ніч. «Я навіть їхні обличчя не запам'ятовую», – сказав якось Назар. «Мені все одно яка жінка, аби нова. Так жити цікавіше, і емоцій більше». Василь розумів, про що говорить Назар, бо ж він також був чоловіком. Згадався й інший друг, його колега по роботі Сашко. Той теж любив свою дружину, принаймні так казав до певного моменту. Він також зраджував, але по-іншому. Сашко шукав емоцій не лише тілесних, а й інтелектуального порядку. Тож кожна дівчина, яку він знаходив, була присутньою в житті Сашка не одну ніч, а хоча б недовгий проміжок часу. Вона завжди була чимось цікавою, або дуже розумною і начитаною, або мала нестандартне мислення і ставлення до навколишнього світу. Василь згадав, як Сашко запевняв, що ніколи не покине дружину, бо, по-перше, вона найкраща, і він її довго добивався. А по-друге, всі ці зради потрібні не щоб зруйнувати, а навпаки, щоб підтримати шлюб, зробити його міцнішим. Так, за словами Сашка, він набирався нових емоцій, скидав весь негатив і напруження, а повертався у сім'ю спокійним та люблячим. Його Василь також розумів. От тільки закінчилася ця історія, на відміну від попередньої, розлученням. В одну з таких жінок з цікавим внутрішнім світом Сашко закохався і враз забув про чудову дружину. Це наводило на думку, що, можливо, Марія має рацію, і люди повинні приборкувати свої інстинкти, бо саме через них в цьому конкретному випадку розпалася сім'я. «Це мені?» – пролунало позаду. Василь вмить повернувся зі своїх думок до реальності і посміхнувся дружині. «Так, сідай, алкоголічка», – сказав зі сміхом. Марія скривилася. «Я не так часто кудись ходжу, щоб набути подібного статусу». Вона потягнулася до кави, обхопила її двома руками, неначе маленька дівчинка, зробила ковток. Потім взялася до хліба з маслом. Відкусивши шматок, Марія раптом завмерла. Вона помітила букет квітів. «Це в честь чого?» – запитала ошелешено. «Просто подумав, що давно не дарував тобі квіти». Він очікував, що вона посміхнеться, зрадіє, та замість цього Марії неначе було ніяково. «Дякую», – сказала тихо, продовжуючи снідати. «Це ж твої улюблені квіти». «Так, я знаю. Дякую». Дружина видавила з себе посмішку, і це вперше Василь відчув, що між ними не все так добре, як було раніше. Марія віддалялася від нього. Виникло враження, що між ними з'явилася стіна, яка стає товщою з кожним днем. Розділ 6. Цю суботу подружжя провело якось інакше, ніж зазвичай. Принаймні, Василю так здалося. В основному вони разом дивилися якийсь фільм, поки снідали, обідали чи вечеряли. Могли поспілкуватися. Зараз же Марія лежала сама на ліжку, втупившись в екран телефону, і не реагувала на нього. Щось було неправильне в цьому і турбувало його. На мить Василю здалося, що він її втрачає, що те хороше, що було між ними, вислизає крізь пальці, і він не може це схопити і втримати. Та потім чоловік відігнав від себе цю думку. Відбувся лише один корпоратив, одна гулянка, і зараз його дружина просто погано почувається після зловживання алкоголем. Залишок дня Василя не полишало відчуття, що Марія віддаляється від нього, або ще гірше, у квартирі з ним знаходиться чужа людина.
Він знову взувся й одягнув пальто, підійшов до вхідних дверей і кинув у бік Марії задумливий погляд. Та вона навіть очей не підійняла від екрана телефона і, здається, навіть не помітила, що він кудись іде. Чоловік сходив до найближчої пекарні і взяв їй свіжоспечених круасанів з вишнею. «Я приніс тобі смачненьке». Він тепло усміхнувся в її бік, коли повернувся додому і зайшов у спальню. На обличчі Марії промайнуло здивування, ніби він ніколи так не поводився. Василь задумався, а й справді, коли востаннє він щось подібне робив для неї. Чоловік пройшов до кімнати, ліг на диван. Його не покидало відчуття, ніби саме зараз відбувається щось страшне, щось, що неможливо буде виправити. У горлі у нього застряг клубок, який заважав дихати й ковтати слину. Від цього з'явилася легка паніка. Щоб відігнати непотрібні думки, Василь увімкнув тік-ток, де той самий чоловік, якого він з Марією слухав кілька днів тому, знову розповідав про полігамію і те, що жінка має пробачати чоловікові зради, бо це його природа. В нього раптом промайнула думка. А що далі? Припустимо, що ця модель життя правильна. Чоловік має дружину і купу коханок. Якщо уявити, що дружина знає про це і дозволяє, то це можливо лише у кількох випадках. Або вона поверхнева й тупувата, і їй дійсно все одно на коханок чоловіка, або вона вдає, що нічого не знає, наприклад, через матеріальні проблеми. Або вдома стає просто неможливо жити, бо дружина ненавидить свого чоловіка і починає влаштовувати скандали. У першому випадку чоловік щасливий, якщо він не ставить і ніколи не ставив за ціль знайти собі друга, вірну супутницю і кохану людину. У другому і третьому випадку він назавжди псує взаємини і вже ніколи не отримає тих глибоких стосунків, які були раніше. Тобто, навіть у найкращому випадку полігамія – це утопія, нежиттєздатна у людському суспільстві, яку чомусь нав'язують чоловікам. Василь розумів, що ще 10 років тому такі розмірковування не прийшли б йому в голову, бо чоловіки рідко задумуються про споріднену душу до певного віку, до того моменту, коли гормони перестають диктувати, як жити. Василь подумав, що секс вже давно не є пріоритетом в його житті. Він з подивом згадав, що навіть самозадоволенням займається не частіше одного разу на тиждень, а то й ще рідше. Інтима з дружиною взагалі майже не буває. «Старішаю», – подумав Василь і усміхнувся. З сусідньої кімнати донеслися звуки дорами, яку дивилася дружина. Йому стало невимовно страшно. Якщо забрати секс і інтерес до протилежної статі з його життя, то що залишиться? Відповідь була очевидною – сім'я, споріднена душа, людина, з якою можна просто поговорити та з якою хочеться зустріти старість в майбутньому. І його страх був пов'язаний з тим, що його споріднена душа лежала в сусідній кімнаті і віддалялася від нього. Коли настала ніч і його дружина заснула, Василь увімкнув сайт з фільмами для дорослих. Знайшов відео, яке переглядав вже сотні разів. Василь спробував викликати у себе ерекцію, уявляючи різні сцени з даною акторкою. Та ефект був невеликим і недовгим, ніби ця гра приїлася йому. Він не міг зрозуміти, чому раніше приділяв так багато цьому часу, бо зараз це здавалося навіть нецікавим. І коли він вже збирався вимкнути комп'ютер і піти спати, йому надійшло повідомлення з незнайомого номера на телефон. «Привіт. Кілька місяців тому ти з твоїм другом Назаром підходили до мене знайомитися біля супермаркету. Можливо, пам'ятаєш, я Світлана. Твій друг мені не сподобався, а от ти – дуже. Я попросила у нього твій номер. Сподіваюся, ти не проти. Чи не хочеш поспілкуватися? Можливо, навіть зустрітися?» У кінці повідомлення стояв смайлик і знак питання. Василь закляк. Він перечитував повідомлення знову і знову. Йому здавалося, що це якась підстава чи перевірка від Марії. Але чоловік справді пам'ятав Світлану. Усміхнена, приваблива, приємна дівчина років 30.
можливо, трішки старша. Те, що вона написала саме зараз, здавалося якимось дивним збігом, але ж нічого поганого не станеться, якщо він просто поспілкується. Чоловік поставив собі це питання ще кілька разів і ніби нічого поганого в цьому не побачив, тож у відповідь надіслав їй смайлик, який усміхається. Після цього вимкнув комп'ютер і пішов спати. Наступний тиждень Василь і Марія майже не спілкувалися. Кожен був зайнятий своєю роботою. Марія постійно затримувалася на роботі, коли приходила, вечеряла і відразу прямувала до спальні та утикалася в екран лептопа. «Мені звіти здавати скоро», – відповідала на питання Василя, чим вона зайнята. «Тож пробач, але на розмови немає часу». Василь сумував, крутився біля Марії та, отримавши 100% відмову, йшов до кімнати, вмикав лептоп, заходив до телеграму і починав спілкуватися зі Світланою. Спочатку це було банальне «привіт» і «бувай», та чоловік не щувся, як їхні розмови ставали глибшими і змістовнішими. Ще через тиждень він усвідомив, що, приходячи додому, після вечері відразу поспішає до комп'ютера, щоб перекинутися кількома словами зі своєю новою подругою. Провести вечір з Марією він більше не пропонував. Пройшов ще тиждень, і Василь зловив себе на тому, що обговорює зі Світланою дуже інтимні питання, в тому числі їхні з Марією проблеми у ліжку. Це здалося йому трохи дивним. І навіть виникла думка, чи не є це емоційною зрадою, про яку так багато говорять. Коли ж ще через певний час від Світлани стали надходити повідомлення «Я сумую за тобою», «Я хочу тебе» і «Давай зустрінемося», Василь напружився, бо раптом згадав усі свої розмірковування про Марію і споріднену душу, з якою хочеться зустріти старість. Останньою краплею стало інтимне фото, яке надіслала йому Світлана. Кілька секунд він розмірковував. Його роздирало невимовне бажання нових емоцій і пригод та дикий страх втратити те, що в нього є – втратити Марію. Тремтячими пальцями він заблокував контакт Світлани, щоб раз і назавжди позбутися спокуси вчинити неправильно і нашкодити своєму шлюбу. Після цього Василь втомлено потер очі, вимкнув лептоп і пішов спати, сподіваючись, що вчинив як треба, бо ж немає нічого важливішого за споріднену душу. Розділ 7. Марія тим часом все більше заглиблювалася у спілкування з Сергієм. Кожного ранку жінка знаходила в себе на робочому столі шоколадку. Це було до біса приємно, бо ж від свого чоловіка вона взагалі ніяких подарунків не отримувала вже багато років. Сергій називав її сонечком, зайчиком, і якщо на початку Марія ніяковіла, то з часом стала залежною від таких ніжностей. Вона з нетерпінням чекала можливості піти на роботу, щоб знову побачити Сергія і почути ці слова. Він купував їй каву, водив на обід, розмовляв з нею. «Я не підтримую той міф про полігамію», – сказав якось за обідом, коли вони обговорювали відео в Тіктоці. «Ми люди в першу чергу, а не тварини. У нас є душа, свідомість, ми можемо самі обирати, як нам жити». «Я абсолютно з тобою згодна», – вигукнула Марія, чим привернула увагу людей навколо. «Щоб мій чоловік думав, як ти», – жінка скривилася. «Каже, що то природа». «Дурний твій чоловік», – похитав головою Сергій. «Вибач за мої слова». «Він не боїться втратити таку жінку, як ти», – раптом перескочив на іншу тему. Його очі зблиснули, і він усміхнувся Марії. Від того погляду їй стало ніяково, і вона опустила очі. Вже якийсь час, хоч вона в тому ні за які гроші собі б не зізналася, Марія симпатизувала Сергієві. Все почалося з дня народження Аліни, коли він поцілував її, а потім перепросив за свій вчинок. Відтоді Марія стала більше часу витрачати вдома на те, щоб підібрати одяг на наступний день. Жінка почала фарбуватися і купила кілька нових парфумів.
За останні 3 тижні її майже не засмучувало те, що її чоловік сидить на сайтах для дорослих. Вона знайшла в нього на комп'ютері листування з якоюсь Світланою, яка, можна сказати, нахабно вішалася йому на шию. Жінка відчувала, що все йде до зради, а можливо, в перспективі й до розлучення. Відчайдушно хапаючись за рештки своєї гордості та гідності, намагалася отримати якнайбільше уваги від Сергія, ніби це могло врятувати її шлюб. Та найцікавіше було в тому, що Сергій починав їй реально подобатися. Вона помітила, що він багато працює, а після роботи йде до тренажерного залу. Цей чоловік багато читав, і коли вони розмовляли, давав їй цінні поради. Та найбільше їй подобалася його увага і закоханість у неї. Його обіймання за талію і випадкові доторки іноді доводили її майже до сліз. Вона просто хотіла бути потрібною, коханою і бажаною. Сьогодні він запросив її у гості. Марія прекрасно знала, для чого і чим все закінчиться. Проте її тіло і душа так зголодніли за будь-якою увагою, що вона не змогла відмовитися. Після закінчення робочого дня Марія поглянула на екран телефону. Ніяких пропущених дзвінків чи повідомлень від чоловіка не було. Тож, коли Сергій запитав, чи готова вона їхати, Марія просто кивнула і попрямувала за ним до машини. В авто жінка дивилася у вікно і думала, що дороги назад не буде. Проте з іншого боку, а куди назад? Вчора вона ще раз проглядала листування свого чоловіка зі Світланою. Там він розповідає їй, що вона, його дружина, більше не збуджує його, і що в них немає ніякого фізичного контакту. Він не збрехав, але навіщо таке розповідати сторонній людині? Марію це невимовно образило. Такі речі зазвичай розказують коханкам або майбутнім коханкам. Тож в неї остаточно пропали всі сумніви в тому, що її чоловік знаходиться на межі зради або вже зрадив. Вони під'їхали до 9-поверхівки. Сергій відкрив їй двері авто і подав руку. Марія згадала, що Василь років 10 нічого подібного не робив. Коли підіймалися сходами, жінка почала тремтіти. Вже у квартирі Сергій дістав вино і наповнив келихи. Марія сама випила півпляшки і лише після цього видихнула. Чого їй врешті боятися? Її чоловік найближчим часом заведе коханку і піде від неї. А зараз вона стоїть перед успішним, привабливим чоловіком. А найголовніше те, що він закоханий у неї. Марія задумалася, чи є у неї якісь почуття до Сергія. Однозначно є. Вона давно не відчувала такого збудження, як останнім часом. Тож Марія заспокоїлася і зробила крок в обійми чоловіка. Через годину він відвіз її додому. Сидячи в машині, вони поцілувалися. Її роздирали змішані відчуття. З одного боку їй подобався Сергій, навіть більше, ніж просто подобався. Вона знову почувалася живою. Водночас було сумно від того, що це кінець її сімейного життя. Жінка підійнялася у квартиру. Василь сидів сам на кухні і дивився тік-ток. Почувши, що Марія гримнула дверима, чоловік швидко встав і вийшов в коридор. Він усміхався. Та, поглянувши дружині в очі, його усмішка почала повільно сповзати з обличчя. Василь помітив її яскраво нафарбовані губи, коротку сукню, яка вигідно підкреслювала довгі ноги. Її очі блищали, і від неї дивно пахло. Чоловік раптом все зрозумів. «Що ти наробила?» – прошепотів ледь чутно. «Навіщо? Ти ж обіцяла. Ти казала, що ніколи мені не зрадиш». «А хіба не ти почав першим?» – вигукнула, виправдовуючись Марія. «Перестав звертати на мене увагу років 10 тому. Ти вбив мені жінку. Це твоя провина. І я бачила твоє спілкування зі Світланою. Тільки не кажи, що ще не переспав з нею. У будь-якому випадку це лише питання часу». Марія виплюнула цю промову, заспокоюючи саму себе і свою совість. «Я заблокував Світлану, бо ж ти казала, що ніколи не зрадиш», – тихо відповів Василь.
Його очі підозріло заблищали, а руки тремтіли. Він пройшов у кімнату і став біля вікна. Опустивши плечі, дивився кудись вдалечінь. Коли ж Марія пройшла слідом за ним, його плечі тряслися. Він беззвучно плакав. Лише зараз Марія зрозуміла, що наробила. Її накрив відчай від того, що не можна змінити минуле і все переграти. Вона б душу віддала за можливість виправити цю помилку. А ще й раптом стало невимовно тяжко від того, що так болить її коханій людині. І лише зараз жінка усвідомила, що досі, донестями, кохає свого чоловіка, і їй більше ніхто не потрібен. Чи є хоч малесенький шанс, що ти мені коли-небудь пробачиш? Тихо промовила, стримуючи сльози, і не впевнена, що він взагалі її чує. Якийсь час Василь мовчав. Час покаже. Він повернувся до Марії і поглянув на неї очима, заповненими болем. Вона ж готова була поклястися, що більше ніколи його не зрадить і не зробить йому боляче.